Мої вітання. Мені до рук потрапив ось такий от цікавий інструмент, який, мабуть, багато людей чекало. Так от, сьогодні ми з вами розберемось, наскільки зручна ця гітара, якісна, а найголовніше що? Те, як вона звучить. А чим же цікава ця електруха? Та тим, що це бюджетний недорогий експлорер. І це означає, що на нього буде просто величезний попит. А перед тим, як почати, я хочу подякувати людям, які підтримують мене фінансово на Патреоні, а саме Сергію та Івану. І пам'ятай, що ти теж можеш мене підтримувати і отримати за це дуже круті бонуси. Ну і тепер давайте вже будемо починати. Мене, як завжди, звати Олег Фаундер, і сьогодні в нас експлорер від компанії S-By-Solar. Ця електруха називається S-By-Solar EB4.6W. І давайте швиденько пробіжимося по характеристиках. Насправді ця електруха дуже схожа по спеках на суперстрат із мого минулого відео. Єдине, чим вона реально відрізняється, так це формою самої гітари. Отже, дека в нас стополі, гриф кленовий з накладкою з матеріалу Techwood. Це теж типу дерево, але якесь, мабуть, низькосортне дерево. І на грифі встановлено 22 лади. З механікою тут все достатньо просто і банально. У нас є дві типові крутилки гучності та тону, перемикач на три позиції, бо в нас два звучки. Встановлено не локові, самі дефолтні кілки, які тут можуть бути з огляду на вартість цієї електрогітари. Та ми маємо бридж тюноматік зі струнами через корпус. Звучки тут встановлені такі ж самі, як на S-By-Solar Superstrat. І називаються вони Custom High Output Humbucker. Виробник насправді просто не вказує те, від якої фірми ці звучки. Ну, будемо розуміти, що якби це звучки від компанії S-By-Solar. І очевидно, що значить ця гітара буде звучати дуже по-схожому на той же Superstrat. І насправді це дуже непогано, тому що звучки ось ці, вони реально м'ясисті, щільні і круті, не дивлячись на те, що вони бюджетні. Бюджетний не завжди означає погано. Ну, хіба що, якщо це не гітара-девайзер. А що стосовно взагалі якості, враженнях і відчуттях від цієї електрухи? Скажу так, що з ладами, наприклад, по краях тут все добре, вони не ріжуть руку, можна спокійно грати, і мені хочеться повірити в те, що вже всі виробники, навіть самих бюджетних електрогітар, навчились їх нормально з боку оброблювати, щоб було достатньо приємно грати. Але, знову ж, як і на всіх бюджетних електрогітарах, є мінус того, що лади потрібно полірувати. Тому що, коли ви робите бенди, ви чуєте звук, як струна шкребе об лад. Тому отак. До кілків також є питання, тому що вони не дуже добре тримають стрій. І, знову ж, я не впевнений, чи це проблема самих кілків, чи це проблема стокових струн, бо тут стоять заводські струни. Мені хочеться вірити, що це так і є. Але раптом що, знайте, що перший ваш апгрейд на цій електрусі – це будуть ваші кілки. Це, мабуть, були основні мінуси цієї електрогітари, які я можу виділити, тому що все інше реально на достатньо гарному рівні. Фурнітура виглядає чудово, крутилки крутяться приємно, перемикач перемикає чітко, без питань. Знову ж, профіль грифа мені дуже зручний, сам гриф виглядає гарно з задньої сторони, він такий весь світлий. І, в принципі, навіть, ну, саме покриття електрогітари теж виглядає досить гарно. Чому я говорю за покриття? Тому що це бюджетна гітара. Хоч вона й коштує, до речі, я вам не сказав, вона коштує 14 тисяч гривень, але я її відношу в категорію бюджетних. І, знову ж, для цієї вартості дуже годна палиця. Особливо дизайн голови мені подобається. Він виглядає не на 14 тисяч, а тисяч, не знаю, на 30, мабуть. Отже, пропоную завершувати з балачками і давайте будемо її слухати. Підключаю цю електруху до своєї звуковухи і на компі буду використовувати плагін Amproom, там де буду вибирати собі підсилювачі на чистий канал, овердрайв і на дисторшн. І, до речі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, де я викладаю різні новини з музично-гітарного світу. Про плагіни, гітари, підсилювачі, виконавців, групи і так далі. Тому заглядайте, підписуйтесь, нас уже там майже 500 людей, і я думаю, що вам сподобається. Thank you.
Отже, я можу рекомендувати цю електруху кожному. У неї звук, ну просто, ну от, як от в Суперстрата мені сподобався звук, так і тут. От звук офігенний, звучки мають крутий характер, дають щільний звук. На електрусі грати дуже приємно та зручно, особливо ось Explorer, оце ця форма, де ти отак поклав собі ручку і сидиш собі, там не треба оце держати, упирати щось, у тебе ось є підставочка під твою руку. Тому кайф, типу, мені дуже подобається, подобається перевернута голова. Коротше, можу рекомендувати на всі 100. А ви напишіть в коменти, чи грали ви колись на експлорерах, чи задумувались ви про те, щоб взяти собі експлорер, і якщо так, то від якої компанії. І не забувайте підписуватись, ставити лайк, бо це дуже допомагає в розвитку мого каналу. Дякую всім і до зустрічі в наступних епізодах.